Фахівці податкової служби розповіли про зміни в податковому законодавстві, наслідки невчасної сплати податків, а також новації в роботі з акцизами. За словами заступниці начальника обласного управління Ірини Сагайдак, нововведення необхідні для збільшення надходжень до державного та місцевих бюджетів. Результат від запровадження змін чекати себе не змусив. Надходження по акцизному податку за перше півріччя 2021 року до державного бюджету майже 15 мільйонів гривень. Це більше понад 300 тисяч, ніж у попередній рік, да, за цей же період. У зв'язку з новаціями відбудеться зростання податків на підакцизні товари. До таких наразі додались електронні цигарки та рідини до них. Цим передбачено ріст кожного року на тютюново-сировинові сигарети на 20%. Збільшення буде поступово проводитися до 2025 року. Під час спілкування з журналістами податківці розповіли і про наслідки заборгованості зі сплати податків. На сьогодні в Харківській області борг з єдиного податку складає більше мільярду гривень. Складає аж 1 мільярд 203 мільйона гривень на сьогодні. Ну, по оперативним даним. На сьогодні що поміняється. Частіше всього боржниками з єдиного внеску є фізична особа. Це 70% загальної суми заборгованості по області. Роботодавець, який не сплачує єдиний внесок, створює найманому працівникові проблеми з нарахуванням пенсії у подальшому. Таким чином, представники податкової служби закликали людей думати про власне майбутнє та про своїх батьків, адже їхні пенсії теж залежать від вчасної сплати податків. Еліна Бардакова, Макс Артамонов, вечірні новини.